Мільйони безробітних. Прийшлося звільнитися і шукати роботу важко, насправді дуже. Які втратили роботу через війну. Попросили мене уволитися, я уволилася. А все зі щем неізвісно. І тепер на одне вакантне місце забагато кандидатів. По Україні вакансій уменшилось мінімум в 4 рази. А роботодавці ще й стали платити менше. Пропонують зарплату там в 2 рази менше. Не хочеш, я завжди знайду собі іншого. Ви тільки уявіть, з моменту повномасштабного вторгнення Росії без роботи залишилося майже 5 мільйонів українців. Війна, а разом з нею закриття підприємств, зменшення обсягів виробництва та скорочення попиту, блокада морських портів та проблеми з логістикою – все це причини кризи на українському ринку праці. Роботодавці змушені відправляти людей у неоплачувані відпустки або взагалі звільняти. Найбільше постраждали галузі – надання послуг, розважальна, спортивна та туристична. Період збройної агресії стало всім не до розваг і не до відвідування яких закладів розважальних, а ресторанних закладів. Частина таких закладів скоротили свою роботу, відповідно, і попит на послуги, і відповідно попит на працівників у таких галузях скоротився. Знайти роботу зараз – наче витягнути щасливий квиток. У Київському центрі зайнятості ми зустрічаємо потенційних шукачів. Пані Надія працювала прибиральницею та нещодавно її попросила. Працювала прибиральницею в магазині. Попросили мене уволитися, я уволилася. А все з її щем неізвісно. І тепер жінка згодна на будь-які пропозиції, тільки б було за що жити. У центрі зайнятості кажуть, зараз офіційно зареєстрованих безробітних 316 тисяч. Це майже стільки ж, як до війни. Але показник не враховує тих, хто виїхав за кордон, і тих, кого відправили у вимушені відпустки. Шукачів роботи в країні стало значно більше. На одне вакантне місце тепер претендує майже втричі більше кандидатів. При цьому так само втричі скоротилася і кількість вакансій. Для багатьох безробітних їхня довоєнна спеціальність стала взагалі неактуальною. Я за фахом бібліотекарем працювала, зараз це взагалі не востребувана така спеціальність. Ситуація складна, тому що, в принципі, з роботою було все дуже шикарно, я би так сказала, працювала в банку. Немає зараз вакансій по фаху. Банки по банках взагалі. Де зараз все-таки можна знайти роботу, які професії користуються найбільшим попитом? Зараз в топі популярності вакансії для представників робітничих професій – будівельників, монтажників, електриків, слюсарів, ремонтників. Також у роботодавців є потреба у продавцях, водіях, кухарях, швачках, прибиральниках, кур'єрах. Попитом користуються також фармацевти та медики. А ось білим комірцям знайти роботу значно складніше. Сергій – власник рекрутингового агентства, що підбирає кандидатів на топ-менеджмент, керівників середнього та вищого рівня, а також IT-фахівців. Констатує, для менеджерів не найкращі часи. По Україні вакансій уменшилось мінімум в 4 рази по підбору руководителів. Це зв'язано з двома факторами. Перший – часть підприємств перестала працювати в связи з зривами, з попаданнями. Многие свернули бизнес до лучших времен. Вот. И часть людей, порядка 5 миллионов, выехала из Украины. И многие из этих людей – это были руководители. У галузі IT, де завжди були потрібні спеціалісти, теж зміни. Если до войны вакансий было в 2 раза больше, чем кандидатов, то на сегодняшний день в среднем 30 тысяч кандидатов, 15 тысяч вакансий. То есть на одну вакансію, два кандидата. А до того ж, людям стали ще й платити менше. Експерти кажуть, роботодавці часто густо пропонують 70% від довоєнного рівня зарплат. Пропонують зарплату там в 2 рази менше. Не хочеш, я завжди знайду собі іншого, хто буде працювати на таку заробітну плату, тому що людей, які шукають роботу, є багато. По факту доход, який чоловік буде отримувати в місяць, буде там в 3 рази менше або в 2 рази менше, ніж він би отримав до воєнного часу. Тобто однозначно йде падіння доходів. Та все ж позитивна динаміка є. Ринок праці поступово виходить із коми. Зараз ми спостерігаємо процеси відновлення. Тобто ті підприємства, які зупинилися в березні місяця, вони не працювали декілька місяців, зараз вони поступово запускаються. В території, де більш спокійна ситуація, відповідно, і кількість вакансій там найвища. На сьогодні у нас в лідерах це таке Львів залишається щодо кількості вакансій, далі йде Дніпропетровська область і місто Київ.
Все ж більшість українців матимуть проблеми з працевлаштуванням, тому експерти радять шукати вакансії в міжнародних компаніях або перекваліфіковуватися. А ще нещодавно уряд запровадив обмеження для тих, хто стоїть на обліку в центрі зайнятості. Якщо за місяць шукач не працевлаштований, його залучатимуть до громадських робіт. Олена Логінова, Євген Камінський, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.